коли ми з вами обираємо сонцезахисні окуляри, то погодьтеся, ми більше звертаємо увагу на їхню цінову політику і на те, як вони підходять до нашої форми обличчя. Мало хто звертає увагу на те, з якого матеріалу зроблена лінза, з якого матеріалу зроблена оправа. Але виявляється, це те, на що треба звертати увагу в першу чергу, адже це може нашкодити вашій шкірі та вашому зору. Головна функція сонцезахисних окулярів – це захист очей від шкідливого ультрафіолетового випромінювання. Ультрафіолет – це не прямі сонячні промені. Він відбивається від усіх поверхонь. Чи це може бути сніг, чи це може бути якісь предмети. Тобто, чи в дощ, чи в жару ультрафіолет завжди з нами. Тому, собственно, і потрібно одягати окуляри від сонця із захистом, з фільтрами спеціально від ультрафіолету. Якщо не захищати свої очі від впливу ультрафіолету, можна дуже сильно нашкодити своєму здоров'ю. Зоровий аналізатор – дуже вразлива система, і від сонця може бути кератопатії будь-які, які проявляються світлобоязню, сльозотечею. Це може бути опік сітківки. Сітківка – це внутрішня оболонка ока, яка відповідає за гостроту зору. Це може бути катаракта. Окуляри, які продають не у спеціальних магазинах, а на ринках, та які коштують 100-200 гривень, навряд чи дають захист вашим очам. Просто темні окуляри, які купляються десь там на ринках чи ще будь-де, не в спеціальних магазинах, в оптиках, це окуляри, просто темне скло. Тобто людина їх одіває, в темноті зіниця розширяється, вона стає широка, і так як темне скло не має фільтра від ультрафіолета, то ще більше туди попадає промені. Під час вибору окулярів варто звернути увагу на кілька факторів. По-перше, це мусить бути лінза поляризаційна. Що це значить? Це значить, що у лінзі є фільтр, який захищає око від бліків, від мокрого, від мокрої поверхні. Це може бути вода, це може бути мокрий асфальт. Це перший фактор. Другий фактор – має бути 100% захисту від ультрафіолета. Це теж спеціальний фільтр. І третій фактор – це є, власне, затемненість самої лінзи. Там є певні коефіцієнти, але самий оптимальний варіант – це 2 і 3. Коефіцієнт 2 і 3 – це оптимальна лінза. Тож пам'ятайте, що сонцезахисні окуляри повинні бути не просто стильним аксесуаром, який добре сидить на носі, адже основне їх призначення – виключити шкідливий вплив ультрафіолету на людське око.